Одна людина загинула, двоє травмовані. Такі наслідки аварії, яка сталася напередодні ввечері неподалік столичного метро Видубичі. Водій автобуса, під'їжджаючи до зупинки, не загальмував. Бус в'їхав у бордюр і вискочив на узбіччя, де стояли люди. Зніс натовп і машину потягло далі до торговельних яток. Одну з них автобус розніс ущент. 43-річний чоловік загинув під колесами. Двоє жінок у тяжкому стані в лікарні. Сам винуватець не постраждав. Поліція відкрила кримінальне провадження. Тормоза відказали. Відказали тормоза. Машину кинуло на бровку. Він говорить, що нажав на тормоза, його кинуло в бровку, він поїхав, не міг нічого зробити.